Отримали сертифікат на придбання нового житла, втім скористатися ним не можуть. Жителька Запоріжжя Тетяна Романчук розповідає, після того, як 9 жовтня 2022 року в їхню багатоповерхівку на Застафонській 8 влучила російська ракета, разом з чоловіком та донькою залишилися без даху над головою. Чули на шостий вибух, вже ракета вже прилетіла в наш дім. Ми мешкали на другому поверсі, от мої вікна. Балкони нашої квартири, ми вибиралися через балкон. Квартира візуально воно зруйнована, вікна вилетіли, двері вилетіли. Стеля все потріскана, все побите, все зовсім. Чоловік Тетяни Романчук, Роман, подав заявку в Дію про зруйноване майно. Жінка каже, сподівалися, що дев'ятиповерхівку відновлять. Проте цьогоріч у березні мешканцям 3-го і 4-го під'їздів запропонували сертифікати на придбання нового житла. У нас були збори, приїхала міська влада, представники департаменту приїхали і нам запропонували видати сертифікат на наше житло, тому що наше житло не підлягає відбудові. Щоб отримати дані сертифікати, ми повинні були відмовитися від житла і тоді нам в дію приходять сертифікати, на яких будуть кошти на наше житло. Сертифікат родина отримала цьогоріч 16 квітня. Втім, обіцяних грошей для купівлі нової квартири чекають і досі, зазначає жінка. Нам обіцяли, що якщо ми в дії замовляємо кошти, то на протязі 5-7 днів кошти ми зможемо отримувати і вже купувати нове житло. Ми знайшли житло, дуже багато сусідів познаходили житло, але вже ці квартири продані, тому що коштів немає. Кількість грошей залежить від площі квартири. Понад 2 місяців чекає на кошти за сертифікатом і родина Валентини Соловйової. Жінка каже, мешкали на 7-му поверсі 4-го під'їзду. Появився сертифікат, поздравляють, сертифікат є. От, ми ж швидко шукати квартиру, забронювали гроші, потім дивимося, немає. Загалом сертифікати отримали 59 сімей з Застафонської 8. Проте лише 4 з них змогли купити нові квартири, розповів начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прем'єр-міністр України поставив завдання до 1 серпня повністю всі сертифікати наповнити грошима, щоб мешканці змогли реалізувати своє право і обміняти сертифікати на квартири або на території Запоріжжя, або Запорізької області, або на території інших областей нашої держави. Нагадаємо, 19 червня на позачерговій сесії міськради депутати внесли зміни до програми фінансової підтримки містян, житло яких зруйноване або стало непридатним для проживання через обстріли. Відтепер запоріжцям, які отримали від держави сертифікат та припинили право власності на своє зруйноване житло, виплачуватимуть щомісячну допомогу у 10 тисяч гривень. Людина буде отримувати допомогу від Запорізької міської ради у ці 10 тисяч гривень на родину, допоки вона фактично не отримає кошти для придбання свого власного житла. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.